Друзі, всім доброго ранку, всім друзі. Так, зараз ми з вами погодуємо майже у прямому ефірі рибу, але ми будемо годувати не звичайним сухим кормом, не тим, не магазинним, а будемо годувати специфічним кормом, який перед вашими дисплеями, на ваших дисплеях ваших телефонів і комп'ютерів. Ось дивіться, є в нас такі мешканці, як неокаридіни. Креветки. І ми всі добре знаємо, як їх гарно їдять риби типу із сімейства хижих, такі як пельвікохромісі і різного виду цихлідові. Ми вже ось дивіться, зараз покажу. Ну, видно, дві штучки впіймали і переміщуємося в наш акваріум, де нас живуть пельвікохромісі. О, дивіться, вони вже в нас підійшли сюди. Зараз ми їх покличемо. Да, погано, що одною рукою телефон держиш, другою працюєш. Так, а ну йдіть сюди. Випливайте, друзі. Ось, де вони. Можна ще отак, я їх приманю, отак. Оп, дивіться, по воді хлопки. І вони йдуть. Дивіться, зараз будемо прямий ефір. Креветочка номер один. А ну, ця рослинка заважає. Хоп. Оп, дивіться. Так, схватив самець. Вже й проковтнув швиденько. І давайте дамо нашій мамці. Достане вона чи ні? Хоп, дивіться, опускається. Опа! І самочка схватила одну креветку. Як вона її майстерно розбирає на друзки. Самця, він, дивіться, з рота вус стримить креветочний. Ну він її зараз пережує. Зайве відкуси, дивіться, жує. Отак у нас кожен день проходить годування наших пельвікохромісів. Сьогодні будуть у нас під вечірок підміни води, витримо скло із середини і знаружі, тому що бруднуватеньке. Все, і це їм по одній штучці в день їм повністю вистачає. Гарна, дуже гарна, красива риба. Всі, хто ще не завів, але планує завести мирну цихліду, це варіант номер один пельвікохромісі. Їх декілька варіацій є кольорових, по кольору. Мамка яка. Давно вони в мене не нерестились чомусь, поки що, ну, в них є також, я так зрозумів, перерви в нересті, між нерестами. Все, погодували. Друзі, всім дякую за те, що подивились відос. Хто ще не підписаний, будь ласочка, підпишіться. Дуже потрібні будуть ваші підписки. Це стимулює на нові відео, продвигає наші ранні відео. І все буде Україна. Слава Україні, друзі! Героям слава!